Облаштування автобусних зупинок в обмін на безоплатне користування землі, де збудовані павільйони. Такий договір упродовж 2004-2010 років укладали підприємці з міською радою Ужгорода. Після закінчення термінів виконком оголосив конкурс на право оренди. Його обов'язковою умовою є реконструкція зупинок, а робити це підприємці категорично відмовляються. Ми розуміємо, це дуже гарні проекти, там дуже красиві, сучасні, хай-тек, як вони це називають. Просто озвучена сума цієї реконструкції – це загалом в районі 100 тисяч гривень. Це мінімум, а то й більше. Потрібно розуміти, що зараз такий економічний стан у людей, що це великі гроші. Одна із підприємців, Марія Городіштян, каже, що станом на 2005-й вклала в облаштування зупинки 12 тисяч доларів. Наразі проводити реконструкцію не хоче, бо у неї досі залишився кредит. Але й сплачувати оренду спонсору, який теж включений у проведення конкурсу, який облаштовує зупинку, теж відмовляється. Скажіть, чому я за власне майно маю комусь платити? Це вашу квартиру завтра вам дадуть в оренду. Ні, я не погоджуюся. В моєму договорі ніде не написано, що я погодилася перевести на баланс міста. Нема. У моєму договорі сказано, що я маю першочергове право. Підприємці запевняють, після закінчення строку договору відправляли листа мерії для встановлення суми оренди землі, однак не самого павільйону. Я рахую так, що досить наглим способом просто хоче забрати оце майно людське. Якщо оренда землі, будь ласка, оренда землі, якщо зупинки забирають, в договорі є написано, що міська рада повинна компенсувати людям затрачені витрати на збудування цих зупинок. Влада міста звинувачення у рейдерстві відкидає. Кажуть, що підприємці у той час умови договору знали і підписали їх. Більше того, як спонсори, так і вони безпосередньо у конкурсі оренди мають однакові умови. До того ж, той, хто вже збудував павільйони, може стати суборендарем. З іншого боку, сам план реконструкції не обмежує майбутнього орендаря у використанні матеріалів для цього. Я розумію, що економічний стан тяжкий у всіх. Так, але ви, я думаю, всі підтримують, що треба, незважаючи на все це, в різних напрямках якось розвиватися у місті. Це було доведено до їх відома, що це є ескізні проекти. Вони можуть використовувати будівельні матеріали такі, які вони знайдуть, і які будуть аналогами, і які забезпечать і дозволять зробити саме такого зовнішнього вигляду зупинку. Як каже міська рада, приблизна вартість реконструкції від 50 до 150 тисяч гривень. А про відшкодування грошей мови не може бути, бо ж за вкладені кошти в зупинку підприємці не сплачували оренду землі на час дії договору. Тим не менше, 14 підприємців уже готують позови до суду.